весь ранок. У нас сьогодні вночі було мінус один. І я повісила для пташечок ось там годівничку і насипала зерняток соняшника. Прилітають шпаки, прилітали ще якісь маленькі пташки, наче, як вони називаються, наче санички, тільки вони маленькі. І прилітали наші робіни. Це такі маленькі пташечки, подібні до горобчика, тільки мають червону, таку помаранчево-червоне таке погруддя. І сідали на ту годівничку, там по боках є такі, наче підставочки, вони собі там сідають і їдять. А ворона туди сісти не може. Ворона не може туди залетіти, бо вона велика, і не може дістати. Вони сюди прилітають, щоб поїсти. Вони вже обгризли малинку, ту, що я там залишила для них була. Ми її обклювали, вже всю з'їли. Ось як покрилася хризантема. Хризантема покрилася інеєм. Полуничка теж, бачите, все покрите інеєм. Троянду я загорнула в ту, що така стояла гола. Ось рододендрон теж в такому інеї. Ну, мінус один, це ще не так багато. Ну і, мабуть, пасіфлора теж замерзне. Ну, я їх так планувала обрізати. Цю троянду теж я загорнула. Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що прилітає, полетів, побачив знову найменший рух, і він втік. Я вам розповідала, що прилітає такий маленький робін, і ось там, бачите, я годівничку почепила, і вони прилітають туди смакувати насіннячко соняшниковими зернятками. Ну, ось отак виглядає мій город після двох ночей з температурою мінус три. Там троянда обсипалася он біленька на підлозі, на камінчиках. Загалом непогано. Була вся покрита льодом ота хризантема. Троянди я укрила, бачите, таким укривним матеріалом. Ту велику одну і ту другу. Чомусь мені здається, що їм би було зазимно. Тому що ці трояндочки вже зимували. Ось, і їм все добре. А ось ота троянда, яка була вирощена з букета, пам'ятаєте, з України, що я привезла, це якраз я її укрила. І накрила отам отой такий блок, там у мене на ньому був посаджений епідендрум, і я теж накрила укривним матеріалом, і там трошки зверху був випав сніг. Вчора було трошки снігу, і він буквально розтанув за 2 години, тому що мінус один, сніг випав десь вночі, і вже під ранок, коли піднялося сонечко, було плюс 7 вчора в день, і розтанув сніжок. Ось він повернувся. Вон, бачите, сидить, спостерігає. Він чекає, поки я закрию двері, щоб він міг собі прилетіти поснідати. Так тихенько щось там пробує наспівувати. Ну, нехай не будемо його турбувати. А я сьогодні маю намір поїхати в місто Галвей. Якщо мені видасться вам зазняти відео, показати, куди я їду, що там буде цікавого, постараюся вам показати. Там є дуже така передноворічна, такий ярмарок. Якщо я туди втраплю, обов'язково вам покажу. Ну, ось ми в Галвей. І ось подивіться, як тут набагато холодніше, як у нас. В Енісі сьогодні плюс 8, а тут всього плюс 4. І на дахах тримається сніжок. І ми їхали вздовж дороги, там теж довкола сніг. Ось, бачите, травичка, там теж снігу. Йдемо далі. Ну, ось поле засніжене, таке майже, трошки вечірнього Галвею вам покажу. Дивіться, хлопці зліпили сніговика, але він ось у болоті, а такий наче вже топиться. А ми йдемо в місто, хочу, можливо, покажу трошки вам маркету, якщо там буде щось цікаве, покажу вам. З цієї сторони виглядає, наче одна ялиночка,
А насправді їх там три поруч. Зараз я, може, обійду, з іншого боку буде краще видно. Вже більше і більше будинків, магазинів прикрашено в святковому різдвяному стилі. Йшли ми такою маленькою вуличкою. І ось так магазин, вітрини прикрашені. Дуже засвічує. Це гномик з ялинкою. Ось ми прийшли вже на Christmas Market. І ось тут колесо огляду працює. Там така наче вежа. Теж якийсь атракціон. Там далі ялиночка. І ось тут палатки, де продають всяку-всяку всячину. А там щось на горі, атракціон для діток. Зараз ми туди підемо, я вам покажу ще трошки. Ось така тут краса. Теж зірочка там на горі світиться. Ось такі собі гагари тут. Там така доріжка цікава. Така наче стелю зробили з зірочок. Взагалі Галвей – це місто студентів. Дерево – синенькі ліхтарики. Стоп. Ось там теж туди вуличка. Мають бути вибори в місцеві, до місцевої ради, до місцевої влади. І зараз дуже багато вивісок. Ось там теж працюють такі палаточки з іграшками. Хочу вам показати. Ось там. Так все сяє, переливається. Ну, а тут все, що стосується алоя віри. Ось, теж так гарно все прикрашено. Люди продають свої вироби. Тут є дуже багато ручної роботи. Зараз підемо пошукаємо, може щось цікавеньке знайдемо. Ну, тут і одяг, і їжа, і всякі смаколики, і шапочки, і всякі різні декорації. Можна до ялинок купити. Дивіться, навіть є в такому старинному стилі 7 євро. Такі свічечки наче. І пише, бачите, hand painting, це означає помальовано вручну. Бачите, ось такі є цікавенькі Діди Морози. Ось така краса тут. Сім, шість трав. Так, каже син, що це може бути навіть щось пов'язане з нашими українцями, можливо, навіть. Вони продають набори трав. І там пише 7 трав. Десь отам. Серед отих. Так що. Ось таке от. Такий ярмарок. Такий ярмарок. Ну, матрю. А, це щось не з нашого розряду. Чесно кажучи. Russian dolls. Нам їх не потрібно. Капелюшка можемо собі вибрати. Ось костюмчики вони такому. Ось дивіться, яка красота. Ну, такі цікаві пальто, зразу з шаликами можна підібрати. Червоненькі. Ось подібне таке, як в мене десь є, помаранчеве. Таке руде в мене є тут. Отакі ще є. Ну, давайте глянемо на ціну.
ціна була 119, зараз скидка 89,95. З овечої вовни воно зроблене, але прикрашене штучним хутром, тому що ірландці притримуються більш такого щадящого методу. Тобто вони не використовують натуральне хутро. Тут так димом тягне. Бачите, димок якраз смажать вони ковбаски, реберця. Зараз я буду вся смердіти димом. Ось так. Йдемо туди, ще в ті вулички. Там для діток, швидше всього, називається Санта Ленс. Там для дітей. Це продовження того садочку, який для діток. Тут все з тістечками. Бачите, є он макарони, он там далі. І такі цікавенькі складені, наче. Ось макарончики. Там далі лолі оці солоденькі. Там далі джинджербред. Бачите, воно там, отам. Такий. І все це світиться, переливається. Дуже цікаво для дітей. Дуже цікаво. Діти тут проводять цілий день. У нас там такий ще є. Така наче коробочка з солодощами. Там падає наче дощик з дерева. Дуже-дуже багато людей. Ще одне деревце, з якого наче падає дощик. Так гарно, вон дивіться, таке яблучко. Цікаво, там будиночок з того боку прикрашений, бачите, такими наче, наче. Ой, яке тут яблуко, бачите. Там ялиночки, там ще, зараз підемо туди. Ось такі кульки, все для діток. Дуже багато прикрас. А там щось таке цікаве, давайте подивимося. Подивіться, як воно крутиться. Воно зроблене з металу, вітром його крутить, і воно наче від світла, від блискує, наче ліхтарики. Цікаве. Ось так я зайду. Дивіться, які дерев'яні черпаки. З дерев'яного, то з дерева є зроблені вироби. Ось таких тут багато, і всі вони виблискують. Ось такі прикраси чіпляють у дворі. Дуже гарно. А в мене ось таке є. Ось такий вічно рухаючийся така кулька. Пам'ятаєте, в мене є в дворі воно? Є в мене в дворі таке. А я не знала, що воно чіпляється до ось такої красоти. Подивіться. Видовище. Особливо для дітей. Дуже гарно. Ну і ще одне поле, чисто ялиночки. Ось такі там зірочки. Дуже гарно і дуже цікаво. В Венісі так немає. В Венісі маленький буде Christmas Market, але це поза межею міста. Такий маленький є в нас примістя, називається Clare Castle. Але це зовсім не те. Тут цікаво для дітей, цікаво для дорослих. Можна багато чого купити, але ціни, звичайно. Зійшли, ми натрапили на ту підвісну стелю. Бачите, з цього боку, ми з іншого боку заходили. Зараз я ось так зроблю, щоб вам в голові не закрутилося тільки. Пробую повернути. Людей дуже багато. Дивіться, яка тут куля. Merry Christmas. А я хочу вам показати оцю навісну стелю таку. Ось, вона тягнеться он туди, звідки ми прийшли. І це вздовж палатки все продають. Дуже багато є. Є мед різних сортів, можна покуштувати. Є сири, оливки, місцевого виробництва, сир, масло. Оце те, що самі ірландці виробляють. Тут можна купити. Можна покуштувати і купити те, що подобається. Хтось капці забув. Перевзувся. Напевно, Санта взувся в чоботи, а кросівки залишив. А я хочу вам ось що показати. Зараз ми перейдемо з вами сюди. І ось такі тут є олені.
Там дітки фотографуються. І ось там магазин. Ice Square Center. Це, швидше всього, це оптика. Як прикрасили, наче бурульки, і блискітки на них. І там внизу магазин Diesel. Ялинка виглядає з-за кута. Ну, ми зараз підемо туди. Це все зроблено з дерева. От подивіться, ви нічого не пізнаєте. Вам не нагадується косівський ринок. Але це дівчинка з з Туніса. Я тільки що питалася в неї. Дивіться, яка тут. Для солі. Яке воно гарненьке. Бачите? Виделочки, вилки, є підставки, всякі різні тарілочки. Чисто як в нас в Косові на ринку. Дошки дуже гарні. Вони з цільного кусочка дерева. Дуже класно. Санта Експрес. Ну, така парочка собі. Там кришталь. Вон набір бокалів був 50, зараз 28 євро. І це в нас келарні Кристал. Там теж в магазині є. Ну, така. Зараз вони мають компанію свою, ну, своє студіо, щоб робити кіно. Грінч, який вкрав Різдво. Оці, ви бачили, я вам показувала такий. Он він, Грінч, сидить на ялинці. Забрався куди. Я ось тут побачила, оно там. Та вуличка теж, всі вулички прикрашені. Ось отак, отак, бачите? Для європейців різдвяні свята, напевно, найбільші свята. Навіть більше, як Пасха, як Істер. Вуличка прикрашена червоними, такими блискітками, блискучими кульками. Вон туди. І це ми зараз знаходимося на вулиці, яка називається Shop Streets. Shop Street. Ні, неправильно, Shops. Shop Street. Shop Street. Вулиця магазину, одним словом. Розпродаж на взуття. Ось такий взуттєвий магазин. І тут дуже-дуже багато. І чоловіче, і жіноче, і дитяче. Але бачите, special offer, розпродаж. А з іншого боку, ось такий там бар на горі. Ось такий, називається Койоти. Ось так він гарно прикрашений. На другому поверсі. Я все рівно буду їхати вночі. Йдемо на каву до мого сина, товариш працює в цьому ресторанчику. Йдемо нап'ємося кави, лате. Ну, зайшли ми на каву, і тут ось така красота. Називається King's Head, королівська голова. Мають вони червоний ель, який називається кровавий червоний ель. Цікаво. Жива музика тут є з 10-ї вечора. І пише free, leave music every night. Mm-hmm.
ну, ось оцей паб, ресторан, бар, тут соно разом, де ми каву пішли попити, ось він, тут про нього історія, і Кінгс Чарльз, Ай оф Інгленд 1649 року, був заснований королем Чарльзом з Англії. Бачите, тут є, он про нього трошечки написано, і... І ось тут на віконечку таке сердечко, наче з шоколаду, і пише Нолак Шона. Це Мері Крісмас, святом Різдва. Тут такий кракер ще є. Он то погано видно, бо все відсвічує, звичайно, але ну, так гарненько прикрашено. Чудесі. Ми ось так трошечки попили каву, зараз підемо далі. Трошечки ще по місту. Якщо щось буде цікаве, покажу вам. Дивіться, хто замерз, а хто без рукавів ходить. От вам Ірландія. Отак дурачаться хлопці. І підемо на обід, обов'язково покажу вам, що нам дадуть смачненького. Цікаво зроблено, правда? Такі наче каміни. Наче віконечко, наче камін. Бачите, яка люстра? З ліхтариками наче. А там олені. Наче шторка. Це ми зайшли на другий поверх тої самої кав'ярні. І ось такі дзвоники над нами величезні. Дзеркало ручної роботи. Рама з дерева. Дуже гарно. І ось там, дивіться, яке величезне дзеркало. Величезне, величезне дзеркало. Напевно, має метри зо три висоти. Дуже гарно, цікаво тут так, там внизу теж зал, а ми піднялися нагору, і там ще є третій поверх, бачите, вон сходинки, вон туди сходиночки є нагору, і там ще, мабуть, є теж такі приватні кімнати, де святкують якісь приватні такі, день народження, наприклад, або якийсь юбілей. Ну і вже буквально залишається півгодинки, підемо потім на обід. Ми прибули в ресторан, де працює мій синочок. Ресторан називається Оскар. І тут теж дуже багато гарних крісмас декорацій. Ось таких. Ми вже замовили наш обід. І зараз нам принесли нам чудове вино. Ось молдавське вино, дуже смачненьке. Ми вже скуштували. І будемо зараз вечеряти, ну, обідати, як тут кажуть.
ну, ось замовили ми рибку, яка називається monkfish, до неї йдуть мушлі, до неї хлібчик, який пече мій синочок, масличко, і такий він називається чесничний соус. Це два таких крокети, які зроблені з картоплі. І оце моя така порція, попробуй її з'їж. Це все в соусі, мушлі. І оця рибка, яка там, а як воно пахне. Ну і смачненького. Думаю, що нам дуже сподобається вечеря. Всім дуже дякую за сьогоднішні перегляди. І всім пока. І десерт, але ж смачний, з морозивом. А цей зверху підсмажений, підкарамелізований такий білковий крем. Неймовірно смачний. І трускавка в поєднанні з лимоном. Це таке морозиво. Прекрасне доповнення до такого чудового обіду. Дякую, синочок. Thank you.